Сьогодні під цей такий урочистий пасхальний спів перемоги Христа над смертю ми прощаємося з нашим татом. Можливо, таку хвилю, справді, є тяжко з думками зібратися, тяжко щось сказати. Але я би хотів сьогодні подякувати Господу Богу за те, що мені і моєму брату Всеволодові Господь Бог дав добрих батьків. Завдяки татові і мамі ми, діти, є тими, ким ми є. І завдяки Божій благодаті, яку вони в Бога для нас випросили. Наша мама, знаєте, вона мала абсолютний слух. І тому вона не терпіла жодної фальші. Як добра вчителька, вона була вчителькою досконалості. Такою вимогливою до себе і до кожного з нас. А наш тато для нас був учителем людяності. Всі, що ви його знали, тому й пам'ятаєте, він вірив у природню доброту людини. Бо було дивно, що хтось може бути злим і недобрим. Він хотів завжди це спростувати. Завжди, навіть в різних дискусіях, спорах, захищав людину. Каже, може, хтось його не так зрозумів. Він так любив людей. Тато і мама наші були справді взірцевим подружжям. Для нашого тата мама була змістом його життя. Він тяжко переніс її смерть. Ми так бачили в його очах, що ховаючи її, він начебто втрачав сенс свого життя. А що я далі буду робити? Для кого далі жити в тій порожній хаті? Він ніколи нічим не хворів. Ніхто ніколи не пам'ятає його хворим. Але після смерті нашої мами, справді, його здоров'я начебто посипалося. І ми, діти, все хотіли, щоб тато ще довго-довго жив для нас. Одразу мій брат Всеволод почав все робити, щоб взяти тата до себе, бо казав, що внуки потребують дідуся, який би навчив їх української мови, мав час з ними бути. В мій часі ми зрозуміли, що тата треба взяти до себе. І він був у нас у Києві. Тоді вся наша київська команда могла ще його пізнати. Пригадую ті перші місяці 22-го року, коли всі з Києва втікали, тому що всі очікували нападу. Я пригадую, він так дивився нам в очі. Каже, я вас не лишу. Цей перший день війни у Києві ми зустріли разом. Він ще бачив з вікна, як палає наша столиця під бомбами, як російські гелікоптери кружляли довкола нашого патріаршого собору. І тоді він дався переконати, щоб його евакуювати. І тоді, 24 лютого, з мільйонами українців він сів в те авто і поїхав тою єдиною дорогою життя. Тоді єдина дорога з Києва – це була дорога на південь, на Білу Церкву. І то була небезпека, що ось-ось з хвилі на хвилю її переріжуть. Я дякую тим отцям, які тоді взяли мого тата
і вивезли з Києва під бомбами. 24 години вони їхали, щоб добитися до Стрия. І тут і отці є присутні. Дякую отці, що тоді те, що було для нас найдорожче, ви врятували. Тут у Стрию він так тішився, що наша порожня хата під час війни наповнилася. Бо приїхала наша родина з півдня України, які шукали для дітей, зокрема, спокійної хати. Тоді приїхали його племінниці з дітьми, з внуками. І наш тато ожив, він мав для кого жити. Знову наша хата наповнилася дитячим сміхом. Як він за всіх них переживав. Але, можливо, ті всі удари, які він переніс, справді надірвали його здоров'я. І ми діагностували у нього онкологічну хворобу в авансованому такому ступені. І тому з перших хвилин свого побуту за кордоном почалося лікування. Ви знаєте, тут просто подивляти було, як він мужньо зустрів вістку, що він невиліковно хворий на онкологічну хворобу. То просто був такий, знаєте, для нас усіх, ну, якийсь приклад віри, яка перемагає все. І він боровся, мужньо боровся до останнього дня. Навіть дехто йому казав: пан Юрко, ви так вже добре виглядаєте. Тому його смерть для нас стала великою несподіванкою, великим ударом. Але, можливо, він теж і своєю смертю, теж своєю подорожю з Огайо до Стрия щось нам хоче сказати, щось нам хоче навчити нас. Можливо, це будемо ще усвідомлювати протягом багато років. Але сьогодні він прощається. Прощається із своєю родиною. Я сьогодні хочу особливо подякувати і прошу, владико Богдане, на ваші руки прийміть цю подяку моєму брату Всеволодові, його дружині Галині і вже згаданих внуків Юрчика, Анну Марію, Софійку Катерину. Бо він між ними чувся справді щасливий. Той дідусь, який так довго чекав внуків. Нарешті почував себе між ними, як у раю. А брат Севолод і Галинка справді, ну, огорнули його такою любов'ю, що він, ну, не чувся там, десь далеко від України. Він чув себе любленим. Чув себе знову потрібним по-новому. Я теж хочу подякувати тим людям, парафіянам, парафії Святого Духа міста Акрону, які прийняли його там у свою парафію. Він навіть був спікером для них про війну в Україні, він її бачив на власні очі. Він так жартував, знаєте, що ось навчився вже по-англійськи одне чи друге слово. Тому так бракує сьогодні нам його. Справді, така тяжка для усіх нас його дітей, внуків, втрата. Але сьогодні сумує за ним уся наша родина. Ви знаєте, для нашої родини, ближчої і дальшої, він був таким зв'язковим центром. Коли він помер, у нас таке було враження, що ми всі втратили між собою зв'язок. Ми наново почали тоді шукати контактів. Стрий, Брошнів, Кропивницький, Дніпропетровщина, Росія, Америка. Начебто, знаєте, той центр, який всіх зв'язував єдино, пропав. І тому так сьогодні бракує його цілій нашій родині. Він так дбав про кожного, так хотів кожному всякого блага. А він сьогодні прощається зі своєю родиною. Прощається з тобою, стрий-кузенку,
Дякую, що ти сьогодні, незважаючи на всі перешкоди, прощаєшся тут разом з ним. Дякую, Отче Зиновій. Дякую всім з родини Миклашевич, теті Ірині, теті Лесі і всім тим, які сьогодні хочуть бути тут разом з нами близько. Дякую всій нашій родині з роду Шевчуків. Тут сьогодні є єдина його ще жива сестра. Їх було 5 дітей, 4 дівчат і 1 хлопець. І вже усі є у вічності, окрім тети Люби, яка сьогодні приїхала сюди і разом з своїм сином-воїном. То дивно, як то в умовах війни навіть війську дозволило. Дякуємо Богу, дозволило бути тут вам. Дякуємо нашій родині із Кропивницького, які тут сьогодні так численно приїхали, незважаючи на ці відстані. Його племінники, для нього це була така справді дуже близька родина. Як токарі, так і брижі. І всі ви є сьогодні тут. Я сердечно дякую всім нашим родичам із Брошнева, з околиць міста Стрия. Може, когось не згадаю, бо, можливо, не побачив перед цим богослужінням, то даруйте мені. Але я точно знаю, що наш тато про всіх вас все пам'ятав і за вас молився. Я хочу дуже подякувати нашим владикам, які так численно сьогодні зібралися. Хочу подякувати владиці митрополиту Володимирові. Владико митрополите, знаєте, Івано-Франківськ для нашого тата став справді таким рідним домом, зокрема, коли треба було провести йому добру діагностику. Митрополит відкрив свою хату, отці заопікувалися. Владико митрополите, отче Степане, сестро Теодосіє, я так дякую, що ви все зробили для того, щоб ми рятували нашого тата. І прошу від мене переказати вдячність всім лікарям цієї славної сьогодні на всю Україну клініки Святого Луки в Івано-Франківську. Сердечне вам спасибі. Вчора на Парастасі владика Тарас так говорив, що він нашого тата дуже добре знав, особливо останній рік. Та тому, що він взяв мого тата до свого дому. Владики Тарасе, Богдане, отці діякони, я дякую. Дякую за те, що наш тато тут у Стрию не був самотній. Особливо в тих, можливо, драматичних моментах свого життя. Я хочу зразу подякувати владиці Богданові Данилові, нашому правлячому архієреві Пармської єпархії Святого Йосифата із Сполучених Штатів Америки, який сьогодні виголосив це Боже Слово. Дякую, владико, що ви нам привезли тата через ці всі кордони з усіма тими формальностями. Ви його тіло привезли до рідної батьківщини. І дякую справді, що ви заопікувалися теж, були ним, отцем Всеволодом, нашою родиною, в тих таких делікатних моментах. Ви бачили його в останні місяці, тижні, дні і хвилини його життя. На ваші руки складаю вдячність владиці митрополиту Борисові Гудзікові, який очолив тоді заупокійні богослужіння разом з вами у парафії Святого Духа в Акроні. Великі вам спасибі. Дякую всім владикам, які сьогодні приїхали з різних куточків України. Є владика з Харкова, владика з Одеси, владика з Хмельницького, владика з Луцька. Я вже не кажу про наших київських владик, владику Йосифа Міляна, владику Андрія Хім'яка, моїх найближчих співпрацівників. Дякую нашим владикам із Дрогобича, Григорієві, Ярославові. Дякую всім вам, дорогі співбрати в єпископстві, за те, що так сьогодні справді по-братньому і тут разом з нами.
Прошу владику Теодора переказати вдячність владиці митрополитові Василієві за молитву, за присутність вашу теж прийміть щире спасибі. Я хочу дуже сердечно подякувати усім священникам, які тут так численно зібралися. Дякую, що з Кропивницького приїхав отець Іван Третяк з нашою родиною. Очевидно, наш тато вас так любив. Він так штурмував небо, знаєте, коли ви на ковід захворіли. Він вимолив вас, вашу родину. І дякую, що ви сьогодні потрудилися з того південного краю прибути до Стрия. Я хочу дуже подякувати теж отцям цієї нашої катедри. Отче Мироне, дякую, що ви потрудилися довести нашого тата сюди. Дякую за те, що ви зробили для організації цих похорон. Дякую всім вам, отці, кожному по імені, за вашу присутність сьогодні на цій молитві. Від усього серця вам дякую. Теж багато раз прозвучало, що наш тато кожного дня був у тій катедрі. Не тільки, коли він був у Стрию, він кожного дня був у тій катедрі, навіть коли був в Америці. Він спеціально ставав вночі, щоб слухати службу Божу з Успенського собору з Києва. І потім мені розповідав, що владика і отці говорили на проповіді. Він, знаєте, користався добре технологією. Він завдяки вашим онлайнам, отці, він слухав, що діється в кожному вашому храмі. Казав, ну, не в всіх церквах кожного дня проповідують. А ось у Стрийській з катедрі 5 хвилин скажуть проповідь, я тепер маю думку на цілий день. Дякую, отці. Він дуже все поцінував отця Степана. Все переповідав його точки, які він почув зранку на проповіді. Тому дякую, отці, що ви так численно сьогодні приїхали. Я дякую отцю Петру Мірчуку, нашому родичеві, який теж потрудився здалека сьогодні приїхати. Він такий був добрий приятель теж нашої родини. Отче Петре, це велика сьогодні дяка, великий дарунок для мене особисто, що можу вас бачити, може, після скількох років наш тато знову нас сьогодні звів докупи. Другі отці, в імені нашого тата Юрка, вам щире і щире спасибі. Наш тато особливо любив і шанував сестер. До останнього дня, поки він не поїхав до Києва, наш тато тримав кури. Я його питаюся, тато, для чого тобі це? Він каже, сестрам треба яєць. Він вирощував помідори на своєму городі, щоб комусь віддати. Він того всього не їв. Я так хочу сьогодні подякувати сестрам-служебницям, зокрема, спільноти тут у Стрию, хотів казати, у Києві. Справді, сестри так дружили з моїм татом. Він так тішився, коли міг сестру підвести. То для нього була якась така, знаєте, дуже радісна, важлива подія. Дякую сестрам-служебницям, дякую сестрам Пресвятої Родини, які справді для нього такими були добрими приятельками. До речі, ця фотографія, яка стала такою, знаєте, як один отець казав, брендовою, це фотографія, яку йому зробила сестра Ксенофонта у Києві на свято Різдва, яке він останній раз в своєму житті святкував з нами у Києві. Особлива подяка сестрам воплоченого слова. Особливо сестрі Вероніці, яка справді була пожертвувала себе для того, щоб доглядати нашу маму тут у Стрию, але теж лишила все і зі Східної Америки, з Перт-ен-Бой, приїхала до Акрону, щоб бути поруч з нашим татом в останніх хвилинах його життя. Власне, в її руках він відійшов у світ. Другі сестри, щире вам
спасибі. Дякую всім нашим сусідам з Лисенка 3. Вчора з багатьма з ними ми могли спілкуватися. Він так вас шанував. Дякую усім, хто пам'ятаєте про нього, молитесь за нього, чи той чи інший спосіб могли зустрічати його на дорогах вашого життя. Знаєте, як ми чуємо у Святому Письмі слово про те, що Бог є Отець, Бог є Небесний Батько, кожен з нас розуміє ті слова через призму досвіду батьківства свого власного тата. Кожен із нас може бути настільки добрим батьком, наскільки він, в свою чергу, досвідчив батьківську любов від свого. Я дякую сьогодні Господу Богу, Небесному Отцеві, що Він об'явив своє батьківське обличчя мені, моєму братові Всеволодові, через жертовне, святе, людяне, християнське батьківство нашого тата Юрія. Тато вчив нас бути добрими батьками для своїх дітей. Ми часом відчуваємо, теж співаємо, знаєте, що досвідом вічного щастя для кожної людини, яка прямує до Бога, до неба, будуть батьківські обійми Небесного Отця. Об'яття Отча, отверзи мені жизнодавче. Ми співаємо в неділю блудного сина. Я пригадую ті обійми мого тата. Я надіюся, я знаю, що Божі обійми будуть для всіх нас набагато солодші. Тому сьогодні нашого тата хочу віддати в об'яття Отця нашого Небесного Отця. Другий тату, ми кажемо тобі до зустрічі. До зустрічі в обіймах батька. Вічна є тобі пам'ять. Христос воскрес!